Дорогі друзі, браті, сестри, в цей ранковий час разом з вами хочеться сказати слава Богу. До цього місця допоміг нам Господь, дарував нам таку приємну можливість бути разом зібрані в домі Господньому. Хвала йому. Друзі, дивлячись, наблюдаючи за природою вокруг нас, на дерев'ях листя міняє свій, свої цвіта. І починається опадати ці листя, і було время, коли в початку весни ми сіяли. Тепер ми були, збирали свій урожай, хто сіяв. На даний час зібрали урожай і приближається до зими. Наступають холода. І наблюдаючи і сестри за природою, за законом природи, як воно рік за роком. Продовжається таким образом, то сієм, то жнем. І говорю про те, браті і сестри, що у нашій житті однажди буде кончина, кончина в нашій житті, коли ми подивимося на наш пройдений шлях, дамо оценку і відійдемо від цієї житні. Друзі, можливо, хтось ще дасть оцінку, можливо, хтось ні. Але дивлячись на цим сьогодні, брати, сестри, для нас стоїть задуматись, як я сьогодні проживаю своє життя і з чим я являюся перед Господнім лицем. Друзі, написано в Осі, є такий текст, слава Божого, «Розпахуйте у себе новину. От друзі, коли ми перед тим як сіємо щось в землю, ми розпахуємо цю землю. Ми її обробляємо, ми її чистимо, убираємо все ненужне, додаємо туди потрібні речі, щоб воно було, щоб краще росло те, що ми сіємо, і таким образом ми приготовляємо нашу грядку. Друзі, в духовної теж почві, на духовної почві нам треба трудитися. І не можна серед нас бути ніякої лені. Лінивості, коли чоловік вже опускає свої руки, але кожен день стремиться, розпахувати свою новину, розпахувати себе, щоб бути нам кращим християнином. Друзі, для нас Господь оставив своє Слово правильний орієнтир в житті. Друзі, я, я би хотів нам нагадати, що нам не треба увлікатися ніяким щенням книжок. А у нас є правильне Господнє слово. Написано без на богатстві при мудрості Божій для ежедневного ччення, друзі. І тому давайте, щоб сьогодні в наших домах, в наших сімействах, щоб священники сьогодні взяли слово Господнє і говорили всім в своєму домі і навіть до краю землі, що є Господь, аллилуйя! І таким образом, брати сестри, Христос, Він буде відкриватися в наших домах. Ми будемо мати вічерусне, ми будемо радуватися, коли ми переживаємо Божу благодать. І Боже, коли будемо в Божих потоках, браті сестри, нам буде добре. І люди, які будуть навколо нас, і їм буде добре, браті сестри. І якщо будемо не цисте слово життя, і аж до краю землі всім буде добре. Друзі, я хотів би хотів звернутися сьогодні до слова Господнього, текст, який записаний до Коринтян, друге послання Коринтян. Шостий розділ, 11 стих, і нижче Такі слова. Уста наше отверсти к вам коринфяне, серце наше розширено, вам не тісно в нас, но в серцах ваших тісно. В Вравные возмездие говорю вам, как дети, розпространитесь и вы, не преклоняйтесь под чужое ярмо с неверными, ибо какое общение праведности с беззаконием. что общего у света с тьмою? Какое согласие между Христом и Вильяром? Или какое соучастие верного с неверным? Какая совместность храма Божья с идолами? Ибо вы храм Бога живого, как сказал Бог, вселюсь в них и буду ходить в них, и буду их Богом, и они будут моим народом. И потому выйдите из среди их, І одійтеся, говорить Господь, і не прикасайтеся к нечистому, і я прийму вас і буду вам отцом, і ви будете моїми синами і вчерами, говорить Господь, вседержитель. Друзі, наблюдаючись за служителями, за тих, які заботяться о церкві Господній, ті, які несуть слово істине, слово життя, щоб передати здраве вчення для народу, вони переживають за душі чоловічки. І буває порою, браті і сестри, у цих, ви знаєте, що стоять на передової братів недоспанни не ночі, коли вони стоять в проломі і переживають за Божий народ, щоб Божа благодать вона була серед Божого народу. І дивлячись на положення апостола Павла, він звертаючись і пише до коринфян, і каже, Наше серце, воно відкрито вам, уста наше відкрите вам, як наше серце теж. Браття і сестри, вони переживали як служителя за коринфянський народ. Вони переживали, щоб вони не увліклися, щоб не втрачився Дух Божий, не втратилася Божа благодать. Друзі, я так розміщаючи над цим словом, і от що Павло, апостол Павло він хоче передати для нас. Коли він передавав для Куринської церкви, а тепер, як слово Боже, для нас. Розмишляючи, браті і сестри, є таке одне англійське слово, яке американці використовують, використовують лайфстайл. Воно переводиться стиль життя». Друзі, стиль життя чоловіка на цій землі. От дивлячись на народи, є в кожного народу своя стиль життя – От одного в одного одні ритуали, в одного одні поняття, навіть, отношення, постановлення в сімействі, тоже кожен по-іншому відноситься один до одного. І в, в кожній в національності свої поняття. І кожен вважає себе правим. Но, друзі, лайфстайл або сказати, стиль життя є, як апостол Павел пише до євреїв. Времною гріховної наслаждення, коли народ, вони по суєтності ума своєго оставляють служення живому Богу і увлікаються пустим і тим, який не збудовує. От подивіться на єгипетський народ, як апостол Павел писав про них, коли він говорив про Моїсея, і він казав, звертаючи, що вони наслаждаються временним греховним. І дивлячись на цей народ, да, вони дійсно мали розкошство, вони мали, вони мали все ізобілля, вони наслаждалися тим життям. Але там не було страха, там були похоті, там були страсті, але там не було розпространення Слова Божого, там не було життя. І Господь, коли обратив нас на свій народ, який був там, Він определяє для їх милість і спасення. Друзі, обратіть своє увагу на стиль життя Божого народу. От Моїсей, коли він відказався, написано від дома Фараонова, а лучше почитав себе, щоб страдати з Божим народом, собі радістю кращою. Браті і сестри, от для себе чоловік вибирає стиль життя, відвергнуть себе раді Божого народу, раді. Життя, яка не тільки временна на цій землі, але движима вірою, він дивиться в даль. Друзі, люди, які живуть стилю жизни Божої, вони дві вірою. І вони в своєю житті не дивляться тільки кратко временно, щоб отримати наслаждення тільки тут, на цій землі. Вони дивляться далі. І вони живучи цією вірою. Вони бувають плодоносні, і вони в своїй житті приносять гарний плод перед Божим лицем. Друзі, коли Господь виводить ізраїльський народ, Він дає їм заповіді, від яких щоб вони не відклонялися, і каже: якщо ви будете ісполняти всі заповіді мої, то каже: я буду з вами, я буду вашим Богом, і ви будете моїми синами і іщерами. Буде Божа ограда і Божа милість. Друзі. От давайте відкриємо текст Божого Слова, який записано в числах. 23 розділ, 21 стих. Не видно бедствия в Яху і заметно нещастя в Ізраїлі, Господь Його з ним, і трубний царський звук у нього. Бог вивел їх із Єгипта. Выбросить единорога единого, единого, единого у него. Нет волшебства в Якове и нет ворожбы в Израиле. В свое время скажет об Якове и об Израиле, вот что творит Бог. Друзья, народ, який живет живе по постановлениям Господним, по заповедям Господним, Над ним пребуває ограда Божа, над ним пребуває Божа забота і Божа защита. І коли Валаам, Валаах вопрошає Валаама, щоб проклясти цей народ, він каже: Я не можу проклясти цей народ. Я не можу стоїть Божий Дух, він ограждає. Браті Зезр, коли він побачив, коли він побачив ізраїльський народ в той пустині, то було славне положення, коли він дивився. І то було дійсно, над чим порадувався. І там він сказав слова: каже: кожен, який благословить свій народ, він буде благословений, а який буде цей народ, він буде проклятий. І, друзі, знаючи постановлення Господнє, коли ізраїльський народ відходив від, від Єгипта, там не треба була якась особиста віра, вони бачили наяву Божі діла, Божі чудеса. Море розступається перед ними, стовп облачний і днем, і ночью. Братя застрі тече із скали жива вода, манна подається із неба. Але обратіть своє внимання, що Господь заповідав їм. Каже, коли я вам вас виведу в ту землю, там де сім народів, іноплених, то каже: ви храніть себе від них. Ви каже, коли будете брати їх во владіння. То, каже, ви не пощадіть їх, і стрибіть їх, і їхні жертвенники, і їхні постановлення. І щоб каже, ваші синов'я, вони не вступали, не брали собі дочерей із їхніх, із їхніх жон, собі, собі, із дочерей їхніх собі в жон. і щоб ваші дочеря не виходили за їхніх синов'я в жони. Друзі, Господь чомусь предусмотрів такий путь, і він заповідав для Ізраїля і він каже таку заповідь для нього. Но, друзі, Ізраїль Ізраїль, почав дивитися на той народ, серед якого він жив. І він дивиться, що у цього народу є цар. І він для себе потребував царя. Я хочу царя. Дайте нам царя. І Бог каже для Самуїла, каже, оддай дай їм постав царя. Чому? Бо вони, каже, не тебе відвергнули, вони вже відвергнули мене. Бог, коли говорив з ізраїльським народом, Він казав, каже, що ви кара, будете у мене царственним священством. Я буду з мати з вами діло, я буду благословляти вас, я буду піднімати вас. І той город, як потім написано, коли дійсно Господь благословляв. Ізраїльський народ, і ми бачимо його навіть по сьогоднішній день серед єврейського народу, як високо Господь піднімає цей народ. Друзі, і коли Ізраїль почав дивитися, він почав дивитися на постановлення, які є серед інших народів, і вони це вожилали. От подивіться на інший текст Божого Слова, який 34-й розділ биття, написано з першого стіжка Діна. Вона каже, вийшла і посмотрела на дочерей, пробиваючи в тій землі. Вона, браті і сестри, тільки пішла і подивилася, і вона вже потерпіла безчестя, її обіщестили. Браті і сестри, вона втратила свою славу, вона втратила Божу ограду і Божу милість. Чому? Вона пішла і подивилася. Вона не проявила целомудрія і святості. Вона вожелала, посмотреть. Братя і сестри, людина, коли не живе цілемудрієм в своїй житті, протипоположне слово, це є любодійство. Коли людина живе своїми мирськими похотями і ходить по плоті і не проявляє духовної, духовних немає проявлення. Вона не бодрствує, що є людина, і вона не має в собі життя. Вона живе мирськими своїми срамотами і вона наповняє свою житт пустим. І буває порою, брати і сестри. От ми, коли живучи на цій землі, часто кажемо, чому немає молитви, чому немає сьогодні серед Божого народу простору, чому немає тої Божої благодаті. Бо браття і сестри, буває порою житниці, вони наповнені Божим хлібом. Житниці вони не наповнені Божою благодаттю. Десь дивимося на постановлення, які навколо нас, образ цього світу, і приймаємо для нас. Братя Сестри, апостол Павел пише до Коринфян, каже: не приклоняйтесь по чужої ярмо невірними. Не преклоняйтеся, оце їхнє ярмо, воно над ними тяготить. В їх немає благословення, в їх немає будущності. Він завжди цей народ буде в пленії. а для вас определена свобода і Боже благословіння. Нащо вам бути рабами? Для вас є кращий путь, путь свободи. Тримайтеся. його. Друзі, і нижче він пише, і какое общення праведності з беззаконням що общого у світа з мою. Друзі, буває порою, от дивлячись на наше життя. На нашій лайфстайл, стиль життя, який ми сьогодні проводимо на цій землі. Скільки людей увлікаються, ідуть туди, там, де сидять нечистівої і безбожніки, і в тому знаходять для собі насолоду. І їм приємно це. Браття і сестри, і навіть доходить до того, що ужесточають своє серце і не хранять вже заповіді Господнії. Браті і сестри, буває порою люди сміються з тих людей, які ведуть святий образ життя, які ходять силомудрено і свято, люди на них показують пальцями і кажуть: а що ти не можеш себе пожаліти? А раз ви в тебе немає розсудітельності? а разве ти не розумієш, як треба жити сьогодні на цій землі. Браті і сестри, Он почитав страдання з Божим народом. Кращим. Він почитав для себе, щоб сорозп'яса Христу кращим, відвергнуті мирські похоті кращим, щоби стремитися к вічному. Апостол Павел пише каже: не з ними під ето ярмо. Браті і сестри, ви не будете чувствувати в собі свободи. Ви не будете чувствувати благодаті, не приклоняйтеся. І подивіться, що він починає шостий розділ. він каже, щоб не була прийнята благодать Божа вам. Друзі, коли людина починає дивитися в цей мир, написано четвертим розділом, там четвертий стих, щоб Бог сього, он осліпив їхні ума, щоб не восняла слава Христова, благовестя євангельського Слова. Бог браті брати сестри. Осліпіл їхні ума. І вони до того стремляться. Вони того бажають, вони тим живуть. Браті і сестри, як Божий народ, як святий народ, у нас є стиль життя, до якого ми повинні стремитися. У нас можуть бути свої постановлення. І про що апостол Павел пише, я зачитаю цей текст. І Слово Божого записано перше, Фесалонікісам, 3 розділ, четвертий розділ. с другого стишка. Ибо вы знаете, какие, какие мы дали вам заповеди о Господе Иисусе. Ибо воля Божья есть освящение ваше, чтобы вы воздерживались от блуда, чтобы каждый из вас умел соблюсти свой сосуд святости и чести, а не в страсти похотений, как и язычники, не знающие Бога. Заповідь Господня, браті і сестри, соблюсти свой сосуд у святості і честі, а не в страсті, похотінні, як і язичники. Друзі, от дивлячись сьогодні на пройдений рік, ми сьогодні бачимо дійсно з наших полей ми, полей ми зібрали урожай, і ми бачимо, що земля вродила. Але сьогодні моє стремлення, як для християнина, що я сьогодні прийняв якийсь плод. Чи приніс є плод праведності і плод святості. До римлян 6 розділ в кінці того розділу, з 20 стіжка Апостол Павел пише, каже, коли ви освободились від гріха, то каже, плод ваш он став святостю, а конец, жизнь вечная. вічна. і сестри, щоб не було тщетна, прийнята благодать Господа нашого Ісуса Христа. Щоб не напрасно було наше служення, щоб не напрасно було служення братських уст, які сьогодні заботяться, щоб ми не увлікалися богатством цього світу і образом тління. Для плоті сьогодні много предлагається, браті сестри, але написано, що плотські діла суть смерть, а духовне є проявлення на життя. Друзі, і тому сьогодні нам важно пильнувати за собою, який шлях сьогодні перед Богом, що я сьогодні як я сьогодні йду перед моїм Господом і в Дом Божий, чи я сьогодні не приймаючи образ цього світу, коли я йду поклонятися Божому імені. Дорогі друзі, обратіть увагу, коли починає народ блододійствувати із дочерями іноплемного народу. Отступає ограда Божа і нема Божої милості, і народ Божий відправляється в Вавилон. Дорогі друзі, зачем вам Вавилон? Ізраїль, раз ви не маєте свого города? І там потім Єремія плаче каже, як одиноко стоїть город, який мав весілля і радость, який він став пустим. Не чути там голоса жениха і невести. Друзі славное втрачає свою славу тоді, коли дивиться на інші народи. І виводить Господь би сказати, от... отнімає свою милість, ограду, і етот народ іде в плен в Вавилон. Дорогі друзі, етот путь, який вони пройшли, це був нелегкий путь. Це було велике глибоке смирення для ізраїльського народу. І це дійсно те, щоб показати їм, Бог їм показував, що не треба оставляти заповіді Господні, щоб зрозуміли правильний путь к Богу і правильне Боже спасіння, і дали правильну оцінку на це. Друзі, коли вже ісходя час, коли проходить час, Господь обращає свою милість на ізраїльський народ, який є в Вавилонії. І написано книжник Єздра, він пише слова, коли починає, каже, там, що возбудив Бог дух зоровавіля і Ісуса, як було предписано, щоб вони пішли і встановляли стіну. І потім Єздра Він пристає пред царем і той цар він відправляє цей народ і він дає постановлення, щоби. Ізраїльський народ він переселявся назад в свою землю, назад, туди в той город, з якого вони були взяти в плен. Дорогі друзі, ну образіть своє внимання, коли єзра вони виходять із цього, із цього вавілонського города, царі його благословляють, їм дають золото, їм дають серебряні речі в Дом Божий, щоб вони принесли в Дом Господній. І він навіть там єздра пише, коли ми відправлялися звідти. Ми відправлялися так, як ми сказали, що з нами буде Господь. Він обоявся навіть вопросити царської огради, щоб коли вони йшли, щоб цар їх охраняв. Це було велике множество золота і серебра, яке надо перевести. І вони там написано, що вирішили пост і молитву. І Господня ограда їх привела, була над ними, і вони благополучно дійшли до того місця. Але обратіть своє внимання, коли предстає один із старших до єздри і каже: у нас грех вторий хуже первого. Браті і сестри. Яка проблема? Синов'я Господні, ізраїльтяни, взяли собі жон іноплемінних, і вони вже народили їм дітей, і вони вже вертаються назад своїми жонами і своїми дітьми. Дорогі друзі, коли Єздра прочув про це, він підняв, він почав рвати на голові свої волосся і на бороді теж. Він почав рвати свою одежу і верхню, і нижню. І каже написано, що во время жертви вечірньої він став перед Господнім лицем. Він простег свої руки до неба і каже: «Господи, я встиду, і я не маю, щоб підняти своє лице перед Тобою. І бо ти явив для нас милость, Ти і збавив нас, дав нам полегшення, але каже, ми вернулися, і наші гріх він вище і дойшов до небес. Друзі, коли народ не уставляє, коли носить з собою часть, коли носить з собою гріх і немає простору, брати і сестри, гнів Господній не одійде, треба осознати і треба його залишити. Друзі, і що робить Єздра? Він плаче перед Богом і він молиться перед Господнім лицем. І коли там написано, що ізраїльтяни вони зібралися вокруг Нього, і вони кажуть, що кажуть, для нас ще не все потеряно. Давай, каже, заключимо завет з нашим Богом, і каже, так, щоб було по закону Моїсея, ми відпустимо наших жон і дітей іноплем'янних. Дорогі друзі, відпустимо, їх залишимо, і ми вертатися назад туди не будемо. Апостол Павел пише, і тому вийдіть і серед їх і оділіть, говорить Господь. і сестри, одділіться. Від образу цього світу. Відділитися від його постановлені, це означає оставити стиль життя християнина, браті сестри, будучи чоловіком, який возрождений від Духа Божого, возрождений від Слова Господнього, його цель в житті має бути все нове. Він не має повернутися назад. В нього должно бути стремлення, щоб в моїй житті було все нове, щоб в моїй житті пребував Господь. Щоб в моїй житті пребувала Божа благодать. Все нове Стремлення к Богу, брати і сестри. Але дивлячись, сьогодні буває порою ми услабіваємо. І ми дивимося, браті і сестри, назад, і ми втрачаємо. Зачем? Коли Господь для нас пообіщав вічний Єрусалім? Славний город, на який ми можемо дивитися, і браті сестри, не тільки те, а для нас послав свого сина. І ми сьогодні кров'ю Його іскуплених хвала Йому, дарував для нас велике спасіння, брати і сестри. Але як буває порою сьогодні, многі ожесточають своє серце. Браття сестри, написано до Єфесянам 4 розділ, 17 стих, що вони... Посему я говорю вам и заклинаю Господом, чтобы вы более не поступали, как поступают прочие народы, по суетности ума своего, будучи помраченные в разуме, отчуждены от жизни Божьей по причине их невежества и ожесточения сердца их. Они, дойдя до бесчувствия, предались распутству так, что делают всякую нечистоту с несытомостью. Дорогі друзі, буває порою, говорячи з людьми, вони кажуть, ну для мене, я, коли приходив в Дом Божий, я це роблю, але я не чувствую, що я виновний перед Богом. Я не чувствую, що я стою не на правильному путі. і сестри, написано, Оні, дойдя до безчувствія, придали вже розпуству так, що ділається всякую нечистоту з неситомостю. Воні предали, браті і сестри. Довели себе до бесчувствия, втратили чувствование Христове, втратили Божьи заповеди. Но апостол Павел, Павел пише дальше: Но вы не так познали Христа, потому что вы слышали о Нем и в Нем научились, так как истина в Иисусе отложить прежний образ жизни ветхого человека, и сливающего в обольстительных похотях. А обновіться духом ума вашого. Друзі, стремлення стиль життя Божого народу, обновлення духа ума нашого, стремлення к праведності, стремлення, щоб наші діла на цій землі були ми святими. І апостол, один із апостолів, пише слово і каже: по сьому, прилагаю всьому ето все старання ваше. Покажіть у вірі вашій добродетель, в добродія розсудіння, в розсудительність, в в, в, терпіння, в, терпіння, в, воздержання, в воздержання покажите любов. Дорогі друзі, от як стиль життя для Божого народу, що треба показати, що треба проявити. Дорогі друзі, от апостол Павел переживає, він переживає, щоб нещетно було була прийнята Божа благодать. Щоби не напрасно. Браті і сестри, і сьогодні кров'ю Ісуса Христа. Цей мір, браті і сестри, може нас обольстити, але прийде кончина века. І прийде той момент, коли треба буде пристати перед Господнім лицем. Надо передостати і за свій пройдений шлях дати Богу учот, як я пройшов сьогодні це життя, з чим я сьогодні являюся перед Богом. Друзі, сьогодні можемо ожесточити своє серце, і говорити, що ми правильно, добре стоїмо, але написано, що у Христа немає нічого общого з вільяром. І коли пристанеш у вічності ти перед Божим лицем, хто буде відстоювати за твою душу? Друг, хто буде відстоювати, щоб ти був в царстві Господнім? Написано, що Он з'явився за нас ходатаєм, ходатаєм Нового Завета. Даруючи спасіння для свого народу, браті сестри, він за нас став клятвою. І там у вічності, те, яке сьогодні багато ніхто, про багато що ніхто не думає, але ті, які стремляться туди, то Він їх буде оправдувати. Він їх оправдає тоді, коли вони пристануть пред Його престолом. І він скаже, це є моє дитя і смерть, вона не має до нього ніякої власті. Ібо він. Побідив, я, він побідив кров'ю акця. Написано в Откровені, 11 розділ, що вони не полюбили своєї душі болі. Дорогі друзі, не полюбили своєї душі. От, от обраті своє увагу. Життя в Ісусі Христі, життя у Божій благодаті, це недолюбити себе. і сестри, взяти свій хрест. І слідувати за Ісусом Христом і свої нечисті, мирські похоті там розпинати. Дорогі друзі, я б хотів би хотів сьогодні, щоб ми, як Божий народ, як ті, які мають обітування від Бога, і буду вам Отцом, і ви будете моїми синами і сирами, говорить Господь Сердяк житель. і сестри, коли ви будете, ми будемо откремлені ми будемо відділені від народи, які в цьому світі. Ми будемо бачити Божу ограду над нами. Ми будемо бачити Божу милість. Ми будемо бачити, як народ, який нічого не чтує, якби маленький пісочок серед інших народів. Але Бог буде піднімати цей народ. Бог буде ограду свою ставити, і там не буде ніякої проблеми, і сестри, нужди. Як буває, порою, інші переживають, як себе оградити? Вже сьогодні, щоб прийняти, щоб безпечно був, без, не без, був обезпечений мій дім. І сьогодні плоскінні проявлення приобертають для себе всякі, такі би сказати, путі легкі. Друзі, вчора було одне таке слово для брата, і там було сказано, що ти говориш слово, але каже, коли восстануть голіафи. То де будуть ті Давіди? Друзі, коли в житті нашій востануть ті Голіафи, то де будуть ті Давіди, які помазані силою Господньою? Де будуть ті Давіди, коли ти своєю силою нічого не зможеш зробити? Ти є самий найменший, тобі треба 5 камней. Дорогі друзі, що зробиш ти тоді, коли перед тобою Голіаф? Ти безсильний? А коли стоїть Божа уграда і Божа милість, Господь завжди буде над тобою. Алілуя! І буде Божа милість, браті і сестри. Тому сьогодні, довіряючи Богу, як нашому Спасителю, придаючи свою життю в нього руки, я би хотів би, щоб сьогодні ми, браті сестри, стремилися жити святим образом життя. Приймаючи святиню, Господню, перед нами буде неділя освящення, щоб ми. Пам'ятали постановлення Господні, відділяли себе, оставляли все ненужне, і тоді Господь прийме нас. Дорогі друзі, і будемо бачити славу Господню. Я хочу ще поділитися таким відкриттям, яке було теж також вчора на собранні, і було сказано такі слова через брата, було видіння, що кажуть, тече поток Божої благодаті, Божої ріки. І каже, на цій ріку там бочки, бочки пливуть. і сестри, ну ці бочки вони закриті. І коли вони пливуть і б'ються, вони не можуть погрузнути у Божі води, у Божих істочника, і сонце їх пале. пали. і сестри, пластик, коли його сонце нагріває перед добрим таким, би сказати, сонцем. Він потім кришиться. І коли, там було сказано, що коли він каже, будеш вброшений і попадаєш на берег, ти розіб'єшся. Друзі, ти розіб'єшся. Чому? Ти не потонув, ти не погруз Божої істини. Ти не можеш пристати з дірзновіння. У тебе немає благодаті, ти не маєш чувствування Христових. Чому? Легкомисений образ життя безпечує. Равнодушє. Зачем? Дорогі друзі, у нас є небесний Ханаан, Алілуйя! Для кожного Господь пообіщав і туди наше стремлення, і щоб ми, браті сестри, жили вірою, як живуть інші народи, як жили ті, які стремилися туди, не як інші народи, як Моїсей, як ті, які описано 11 розділів, прочитаю вже вдома, прочитайте вже вдома євреїв. Який гарний приклад вони залишили для нас. Стремиться туди, браті і сестри. Тому в цій молитві я би хотів би, щоб ми пристали перед Божим лицем. Господи, ти знаєш мою життя. Боже, ти знаєш всі мої діла. Якщо я був неплодоносним, ти знаєш, в чому я був неплодоносним. Господи, поможи мені залишити. Друзі, а в чому приносили плод? Нехай Господь умножить цей плод востократ. Щоб пристати перед Божим лицем і сказати, Боже, це Ти мені дарував. І в вічній житті, браті сестри, понаслідувати той вінець, вінець славний, який положив на нашу голову сам Господь. Алілуя. Дорогі друзі, туди наше стремлення. Тому давайте сьогодні помолимося рясно нашому Богу, а нехай він нас благословить. Амінь.